Павло Короленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Павле, чи закінчили вже розбір завалів у Слов'янську? Так, розбір завалів завершено. 32 особи поранено, 2 загинуло. Одну особу, яка загинула, її не вдалося довести до лікаря. 7 постраждалим надано і надається необхідна медична допомога. Там, де необхідно залучати сусідні області, вже по відпрацьованому алгоритму будуть залучені. Тому наразі тільки вже буде прибирання міста, це фактично центральна частина міста і велика кількість цивільних порушень, зруйнованих, і ті, які частина з них доведеться просто прибирати його важкою технікою і відбудовувати наново. Пане Павле, а що з розміщенням людей, які проживали в постраждалих, ну, в знищених фактично в квартирах? Людям наданий необхідна перелік житла, де можна тимчасово розміститись, де можна розміститись. Ну, по-перше, це евакуація, де, в якому місці, і все це буде доведено Слов'янською військовою адміністрацією. Тимчасово там на добу дві, наприклад, поки люди, ті, які проживали, так само є і надана вся можливість, де будуть люди розміщуватися, які втратили домів. Ну і далі вже з військовою адміністрацією на цьому тижні ми детально визначимось по конкретній допомозі кожному з родині постраждалих тощо, тих, хто перебували. Ну, нас, на жаль, це вже відпрацьована практика, так, Краматорській військовій адміністрації і певний алгоритм, куди людей переселюють, переміщують, але першочергово ми рекомендуємо їм пішати за межі. Тому що це безпека, життя та здоров'я. Так. А взагалі, якої реакції людей? Вони готові до евакуації? Чи здебільшого, так як і в Авдіївці, в Бахмуті свого часу, люди не хотіли виїздити? Знаєте, тенденція буде, ну, відверто, так. Ми подивимось, доба-дві буде певна активізація, не суцільна, не повна, а певна активізація, я називаю її, а потім буде вщухання. Наразі Слов'янськ – це близько 25 тисяч жителів з 92 постійно проживаючих. Але це ті, які частина з них повернулись і вже пройшли важку зиму, але з теплом, з електрикою, і не сильно мають бажання евакуюватися. Але ми бачимо і розуміємо, що вкотре, наскільки цинічно діє ворог, який, ну, і все цивільне, цивільну інфраструктуру, і немає різниці, в яку частину міста вести обстріли. Я також наголошую на тому, що сьогодні практично в один час було, але, на щастя, без жертв, було завдано 2 ракетних ударів у місті Дружківці, і там так само пошкоджено будинок культури, будинок молитви, цивільну інфраструктуру, іншу, і з таких же зенітно-ракетних комплексів. Ворог точно не буде обирати міста там, де є можливість, і використовуючи все своє озброєння, він його буде застосовувати. Зрозуміло, пане Павло, дякуємо вам за роз'яснення, за те, що вийшли і в наш ефір, і повідомили оперативні дані по вашому регіону. Павло Короленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був разом з нами.